Севера, пожалуйста, чуть-чуть. На затылку. Ale masz Ще некілька хвилин технічних наладів, і ми почнемо свій виступ. Там, на другій сцені. Так, они там, кстати, ловят. Раз, раз, раз. Та, ай, вислала флори на ла либре, ай, вислала флори на ра данса. Ай, вислала флори на ла либре, ай, вислала флори на ра данса. То та это спасяла торне лобре, ай, вислала флори на ла либре, то та это спасяла торне лобре, спасяла торне возен поя. Thank you.
Вітаємо, шановне господарство! Сьогодні з вами гурт «Літий Талер». Ми приїхали з Білорусі, з Мінську, адмислово для того, аби поважані наші глядачі здолели почути самую-самую справжню середньовічну музику. І все це тільки для вас. Наступна композиція, яку ми заіграємо, називається «Двойний Андро». Наступная композиция має своє походження з тих земель, які є зараз називаються Франція. Бургундський Бранль. Наступная композиция. Thank you.
рады бачыць вас сёння. Мы першы раз прыехалі на Біскупіна. Спадзяемся, што цяпер будзем прыязджаць к вам кожны год. Гэта вельмі цікавае месца, вельмі прыгожае і са сваёй гісторыяй. І музыка, якую мы прывезлі з сабой, таксама са сваёй гісторыяй. Гэтай музыкі некалькі стагоддзяў. А наступная кампазіцыя, якую мы хацелі зайграць для вас, гэта адна з, можна сказаць, побытавых кампазіцый, таму што яна прысвечана конікам, лошадкам. Конскі бран. Прапануюць такі вельмі невялічкі інтэрактыў. Мы вам прапануем разам з намі крычаць у пэўны момант і го-го! Вы здолеете или не здолеете? Нет. А давай... Нет, вы здолеете, я в вас верю, я широ в вас верю. Давайте попробуем все разом и... И-го-го! И-го-го! Вы что, кашу не ели, что? Давайте разом и... Три, четыре! И-го-го! И-го-го! Вы что-нибудь чули, нет? По-моему, не тихенько-тихенько. И еще разок и... И-го-го! Ну ладно, я думаю, что вы подтянетесь, и все будет добро. Будем танцевать разом. Далёка, там, дзе горы, там, дзе Альпы. У зялёнай даліне адна дзяўчына пайшла авечак, і над снежнымі гарамі яна спела песню.
І пісня рознеслася далеко, і я почув хлопець, почув, запомнив і записав. Ніхто не ведає, що гэта за дзяўчына, што гэта за хлопець, і імёнаў няма. А пісня засталася, і гэтым песням мы зараз вам заспяваем. Шансонет! Зараз будзе маленечкі сюрпрыз для вас. Шановнае спадарства, тут нам паставілі такую штуку цікавую. І вас папярэдзілі, што машына яна на вас. Страшна, праўда, да? Ёсць маленькая прапанова, давайте зараз пойдзем туды на рысталішчы і ўсе разам патанчым. Давайте, долучаемся все разом, да, спойдемте, сердечные танцы, это весело, цікаво и забористо. Пойдемте за нами. Подарство музыки. Айда. Давайте до нас сюда. Мы не кусаемся. Мы вам покажем самые заправные середневечные танцы. Это будет цікаво. Пойдемте за нами. Да. Пойдемте. Пойдемте. Давайте, долучайтесь до нас. Шановне господарство, нам вельми треба ваша допомога, тому що без вас нічого не отримається. Ходімо так. Давайте. Аліна ж нагріва. Хотіте, це просто. Ну що, господарство,
Перша, хто сміли, залишайтеся. Але я так думаю, що ви з вами побачите перша, хто танчить, і вам вельми захочеться. Подімся. Всім разом за ручки підійти до мене і стати одне велике коло. Я не кусаюсь, беріть мене за ручки. Ну перший такий танець, він буде більш для розогреву. І він називається карачула-марачула, чи як у нас кажуть у Білорусі, маразуля. Самое складанное для того, как танчить этот танец, это знайти левую ногу. Все ведают, где она? А мать, что все ведают, где левая нога? Левая! Одразу важно, кто кока-колу пьет, кто пивка. С левой ножки мы робим три кроки у левый бок. И раз, и два, и три. Потом мы берем нашу правую ножку и кушно, кушно, кому все почули, кричим. Хей-хей! Тишиня нейка. А еще разок только разом и... Хей-хей! А без меня? Хей-хей! Я храплю грамм 6 подарства, на нас люди глядят. Давайте сделаем так, как все аж пошули. И... Хей-хей! Прекрасно. Зараз то же самое, але с правой ножки и у правый бок. И раз, и два, и три. Хей-хей! Раз, и два, и три. Хей-хей! Раз, и два, и три. Раз, и два, и три. Хе-хей! Ну что, стомились или нет? О, я уже стомился. Другая частка танца. Мы отпускаем ручки. И робим два кроки у центра нашего кола. И раз, и два, и... Хей-хей-хей! Зараз два кроки, а лечь назад. И раз, и два, и раз, два, три. Да, правильно. А Маля трималась. Те самые только знову наперед. И раз, и два, и... Раз, и два, и... Уно, два, три. Влево-право, лево-право, вперед-назад. Все вельми просто. На першую пару кругов танца мы вам покинем вот эту прихожуню. Можно глядеть на яе, или нечто забыли, тебе нам все покажет. Успехов вам!
там поглядите, какие они классные! Эй! Дякую вам, вы молодцы! І одночі раніцею він прочинається, а до його прийшла смерть. І він каже їй: «Не забирай мене, можна я поіграю у останній раз, а потім ти мене забереш?» А смерть каже: «Ну давай». І він почав грати, а смерть почула і затанчила, і каже: «Я не заберу тебе, коли ти не віддаш свій інструмент». І вона забрала його інструмент і утанчила. З тих пор, напевно, музики ведають, що грати. Танцы смерти, які закавалися все родня вечша, і гэта один з них, хто там там? Танцювали. А зараз ми хотим так само для вас танчити.
Наступна композиція, яку ми виграємо для вас, Таур Діон. Шановні панство, Літий Талер. Дуже прекрасна музика з Білорусі. Великоукраїнський Літий Талер. Вам дякую від гурта «Літий Талер». Це було все тільки для вас. Побачимося ще. Дякую. Дякую дуже «Літий Талер», наші браття з Білорусі. Наша родина, наша кров, наше вспомнення, наша давна оповість о давнім нашим краю. Великі окласки, «Літий Талер». Шановні пані,